tavano вітаємо вас в Одесі. Місцевий час 10:55. Будь ласка, залишайтесь в кріслах, застебнутими ременями безпеки, де вам клієнтам був застебнути ремені. Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що мене залишило особисті речі в кишенях крісел та на багажних полицях. Будьте обережні, відкриваючи їх. Якщо ви маєте пересадку на інший рейс, будь ласка, зверніть увагу на інформаційні монітори та прослідуйте за вказівниками до необхідного виходу на посадку.